Так, в мене був напередодні важкий робочий день, трошки перемерз. І було досить важке об'єм тренування. Ну, я розумію, що в мене буде крепатура сильна. І на другий день я став, у мене було таке важкість в тілі. Ну, в принципі, почало боліти м'язи, і до вечора воно наростало. Я думав, що це крепатура така, я ще в обід від неправильно поспав, поїхав знову на роботу, але ще температури не було. Поїхав на роботу, ніби зранку знову було нормально. І на вечір не розкусило, я вже вирішив на роботу не йти. Ось і день я був вдома, і на той день вдома в мене пропав смак і нюх. Типу там Христя там робила каву, я чую, що кава не пахне. Я нюхати не пахне, каже Христя, кава не пахне. Ну, а тоді я зрозумів, що це ковід. Ось, та й почав лікуватися, антибіотики не приймав, там їдине, що вітаміни. Пив багато води і збивав трохи температуру, хоча на мене не піднімалася дуже високо парацетамолом. І все. Потім Христя захворіла. Ну, в мене просто боліло все тіло. Ну, було такі дні, що без обезболюючих банально не міг стати попісити. Ну, просто викручувало м'язи, суглоби, все крутило, боліло. Така була загальна слабкість. Постійно втомлений, постійно спати хочеться. Навіть потім, коли вже виздоровів, ще два тижні я не тренувався, мене Христя дуже просила, щоб я не йшов в зал. Що я трохи дав, я дуже швидко втомлювався. Я міг спати там по 10-12 годин і знову втомлений, знову хочу спати. Ну, якось ставиться до того так трохи, ну, несерйозно, скажімо так, коронавірус. Я думаю, ну, та є, я ж ніколи не хворів. Я реально з того останні роки в 10-12 не хворів жодного разу. Ну, найгірше мені було, коли я, ну, не рахуючи спини, почувши того, що мені було важко на... Задишка була, і така стиснення важкість в грудях. Тобто пульс зростав значно при навантажних, навіть мінімальних, і задишка була сильна. Тобто, і це відчуття було десь на протязі 2 місяців після того, як я перехворів. Постійно втомлюєшся. Швидко втомлюєшся, немає енергії, ну, якоїсь мотивації. Такі подавлені трохи, бо, ну, по голові він теж кидало своє. І почала боліти спина. То впав то на зм'язів. Це теж впливало, пішло на тренувальний поперек, ну і в мене, як наслідок, скажу простіше, асептичний спондилоартроз, тобто це інфекційне запалення всеткових суглобів. Всеткові суглоби – це такі дрібні суглоби, які знаходяться позаду хребтового стовпа. Вони запалені і дають мені зараз значний дискомфорт, значний біль. Тобто от я зараз навіть банально не міг зробити тягу 220 кг. Ну, зробив, але з болем. Серце я все зразу після ковіду здав, зробив ехо, зробив кардіограму, здав кров. І в принципі ніяких таких більше в мене симптомів не було. І я почав обстежувати все спину, зробив МРТ. У мене якось підтвердився цей діагноз. Я поїхав до лікаря в Києві. Він зробив мені процедуру, мені вводили гормональний препарат. Я лежав в апараті КТ. Він мені вводив, ставив мітки, вводив голку знову. Насував мене в апарат, дивився, куди чи правильно він її ввів, робив ін'єкції. Ось і через 2 тижні треба буде їх повторити ще раз, тому що в мене в 2 рівнях їх запалені. Тобто він зробив мені між 4-5 поперековим хребцем, треба щось зробити між 5-м поперковим і 1-м. 5-1 треба зробити ще ін'єкцію. Там не найбільше болить. Ну, то чекаю, що 2 тижні буде їхати знову в Київ. Надіюся, вже без розбитого лобового скла і машини на евакуаторі. Ось, якщо я не відновлюся до чемпіонату України, я його пропущу. Якщо я не зможу повноцінно виступати, я його пропущу, тому що я не хочу їхати в поганій формі, тим більше в своєму рідному місті, де мене люди знають, підтримують, я не хочу програвати, тим більше ризикувати здоров'ям. Якщо буде так, що я буду відчувати біль, я сезон закінчую. Ну, так, закінчую підготовку, починаю лікувати спину, тому що здоров'я для мене на першому місці. Мені 25 років, в мене ще є час. Найкраще там зроблю паузу, там на рік чи треба, вилікую спину. І почну знову тренуватися, знову готуватися. Тобто зараз добивати себе і виступати або як, я не хочу. Мені дивно з тих людей, які там банальними правилами безпеки, там не користуються антисептиками, не носять маски, або носять маски на носі. У мене після того до тих людей, де коли ж така трохи мінімальна агресія виникає, я можу мені зробити зауваження, або якщо людина не розуміє, просто кажу, ну, доступно п'ятся, щоб людина від мене відійшла без маски.